Коли Арджею було 3 роки, лікарі поставили йому невтішний діагноз – дитячий церебральний параліч. Він усе дитинство носив фіксатори для ніг і ходив на милицях. Однолітки знущалися над хлопцем. І тільки його дідусь Морпіх вірив, що онукові все досконало. Завдяки спорту Арджей у 13 років вже ходив самостійно, а заняття з логопедом допомогли підтягти мову. Сьогодні завдяки ролі у серіалі «Пуститися берега» його знає весь світ. А відомі дизайнери запрошують моделлю на свої покази. І він закликає Голлівуд брати на ролі акторів з інвалідністю. Світ завжди відкриває дорогу цілеспрямованим людям.